Всім привіт! Презентую вам лот худі чоловічі та жіночі. Нова поставка товарів. Є різних забарвлень та різних кольорів. Бренд Life is Good, Rassel та Unipro. Є з капюшоном та без капюшонів. Матеріал бавовна. В лоті 11 одиниць. Розмір від S до 3XL. Вартість тут 2970 гривень. Собівартість 1 одиниці 270 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.